народе. Пам'ятають всі 9 травня цього року. Пам'ятають всі ці шабаші, які під виглядом безсмертного полку тут появлялися на наших вулицях. Особливо пам'ятні події в Дніпрі. Але хто дуже часто був не організатором, але стояв і приймав участь в цих походах? Так звані ветерани. Так звані. Бо існує ціла низка чисто віртуальних організацій, ветеранів, в яких ні ветеранів, ні учасників війни в дійсності нема. Це 50-60-річні люди, які називають себе ветеранами Великої Отечественної, які отут доходять з георгіївськими стрічками. Але ви знаєте, що ці організації переважній більшості фінансуються з бюджету. На них видаються гроші платники українських податків для того, щоб вони тут ходили по вулицях і руйнували ту державу, яка їх годує практично. І хай вас не дивує це. Коли в оцій установі, де я зараз виступаю, існує комісія у справах партизанів Великої Отечественної війни, де нема ні одного партизана, а згідно з декомунізаційними законами немає Великої Отечественної. Вона була ж заснована ще в ті часи, коли тут превалювали в Верховній Раді комуністи. І вона існує по сьогодні. І фінансується з бюджету, до речі, з бюджету Верховної Ради, щоб ви знали. І нема партизанів, нема Великої Отечественної, і всупереч Конституції, всупереч регламенту, згідно з яким така комісія не передбачена. Тут передбачена тільки комісія у справах приватизації, а також тимчасові слідчі комісії, які утворює парламент. Але вона утворена, ще тоді існує по сьогодні, хоча регламентом не передбачена. І вона суперечить закону, декомунізаційному закону. І було, я подавав особисто звернення і проєкт ухвали про ліквідацію цієї комісії, яка фінансується, власне, за гроші Верховної Ради. Але вона не розглядається. Її включають. Включають 35-ю, 40-ю. І ніколи до її розгляду не доходить справа. А ми далі, вона існує, ми далі фінансуємо. І що ми дивуємося? І ми говоримо про те, що закон діє, Конституція існує, регламенту дотримується. От вам результат, наочно ви бачите, як це все відбувається. Майте... Дякую. Запрошую до слова народного депутата Олега.